Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин в студії Ольга Топольницька. Сьогодні у випуску поговоримо про наступне. В'язень засуджений за вбивство та крадіжку. Вчора втік із житомирської колонії. Маршрутка та легковик зіштовхнулись сьогодні в Житомирі. Чи застосовують хімію жителі області перед садінням картоплі та чи варто це робити, дізнавались наші кореспонденти. 3000 сіянців сосни висадили сьогодні у Зарічанах лісівники та студенти. Печерський районний суд Києва визнав потерпілим позафракційного нардепа від Житомира Борислава Розенблата в кримінальному провадженні про провокацію щодо нього хабара співробітниками НАБУ. Про це повідомляє інформагенція «Інтерфакс Україна». Кримінальне провадження за цим фактом розслідує Генеральна прокуратура України. Нагадаємо, 19 червня 2017 року стало відомо про затримання охоронця Розенблата при отриманні хабара в сумі 200 тисяч доларів за вирішення питання з ліцензуванням видобутку бурштину. В'язень засуджений за вбивство та крадіжку вчора втік із Житомирської колонії номер 4. Про це повідомили у відділі комунікації поліції області. Олександр Козел, 1989 року народження, був засуджений до 13 років позбавлення волі у 2009 році за двома статтями Кримінального кодексу. Чоловік самовільно покинув дільницю соціальної реабілітації колонії. Зараз його розшукують. У колонії від коментарів утримуються, посилаючись на відсутність керівництва. Не озвучують обставини втечі. На даний час триває його розшук. До призначення покарання він проживав в Ружинському районі, і орієнтування про з цією людиною, з відомостями про цю людину, нині розповсюджено на території Житомирської області, а також кількох сусідніх. Якщо ви впізнаєте цю особу, а в нього є характерні татуювання, шрами, повідомте, будь ласка, за телефоном 102. За підозрою в отриманні хабара 10 квітня співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою затримали начальника оперативного відділу виправної колонії в Житомирській області. Про це нам розповіла керівник прес-служби управління СБУ в Житомирській області Ірина Мартинюк. За її словами, майор внутрішньої служби підозрюється в тому, що вимагав від родичів ув'язненого 10 тисяч гривень за безперешкодну передачу заборонених предметів. Згодом він попросив у них мобільний телефон вартістю 6 тисяч гривень, який відправили поштовим зв'язком. Затримали чоловіка в робочому кабінеті. І зараз в рамках кримінального провадження тривають слідчі дії, і в тому числі перш за все вирішується питання щодо оголошення йому капітозу, відсторонення від посади і обрання міри запобіжного заходу. Якщо не зміниться кваліфікація злочину, цією статтею передбачено позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із конфіскацією майна. Зіткнення маршрутки та легковика відбулося на вулиці Велика Бердичівська в районі Смолянки в Житомирі сьогодні близько 15-ї години. Маршрутне таксі в'їхало в легковик Hyundai, який був припаркований на узбіччі дороги. Автівки отримали механічні ушкодження. В результаті аварії травмованих немає, повідомила речниця патрульної поліції Житомира Світлана Зіляк. Водій та пасажири Hyundai припаркували машину на узбіччі. За словами власниці авто Нелі Ткачук, зупинились впритул до бордюра та пішли на кладовище. Коли повернулись, їх авто було між деревом та маршруткою. Від удару машину протягнуло кілька метрів, після чого вона врізалась в дерево. Виходимо, машина розбита. Все. Вон стояла от від того дерева, автобус її протащив десь метрів 15 і угнав друге дерево. Все. Водій автобуса Олексій каже, таким чином намагався уникнути зіткнення з іншою автівкою, яка їхала зустрічною смугою прямо в лоб маршрутці. Чоловік розповідає, якби сталося лобове зіткнення, то жертв було б не уникнути, адже у салоні були пасажири. З іноземними номерами їздять машини. Я їхав з людьми з польової. Він вилітає мені на зустрічну. Куди мені подітися? Я йду вправо, він пролітає. Я вліво, а тут Hyundai стоїть. Все. Мені треба було на нього, напевно, їхати. Ось це понабирали. Він подвійну осьову перескочив і йшов по моїй смузі мені в лоб. На місце викликали патрульних поліцейських. Постраждалих в аварії немає. Попередньо встановлено, що транспортний засіб ЗАЗ «Іван» здійснив наїзд на автомобіль Hyundai X35, який був припаркований на узбіччі.
внаслідок дорожньо-транспортної пригоди транспортні засоби отримали механічні пошкодження, потерпілих немає. На даний час інспектори патрульної поліції складають відповідні адмінматеріали для подальшого передання до суду. Внаслідок аварії на Великій Бердичівській значно утруднився рух. Автомобілі їхали лише однією смугою. Дмитро Поліщук, Ігор Грач. Новини Житомирщини. 15 квітня, в день поминання з 8 ранку до 18 години вечора в Житомирі до Корботівського кладовища будуть курсувати додаткові автобуси від площі Перемоги. Про це розповів заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук. Основною точкою відправлення, так як це вже десь історично склалося, буде площа Перемоги. Ті маршрути, які курсують в звичному режимі до кладовища по своїх маршрутах, вони так і будуть курсувати. Там ті, які до гідропарка, так і будуть курсувати. Ось і автобуси відповідно видозмінять свої маршрути під цю схему руху. Тобто весь транспорт заїжджатиме через вулицю Чуднівську зі сторони гідропарку і виїжджатиме вже в напрямку Богунь. Основна точка відправлення всіх автобусів буде площа Перемоги. Оплата згідно тотожна базовому тарифу, тобто на рівні 5 гривень. Також, за словами Дмитра Ткачука, буде збільшена кількість тролейбусів на маршруті номер 9 – Майдан Польовий гідропарк і номер 15 – Залізничний вокзал гідропарк. Брендований тролейбус, на якому зображені світлини військовослужбовців, почав їздити у Житомирі. Тролейбус став частиною всеукраїнського проєкту «Обличчя миру». Нагадаємо, цей проєкт стартував тиждень тому в Житомирі. Тоді на 30 зупинках громадського транспорту розмістили світлини військових, які відстоюють східні кордони України. Житомирщина – це перший регіон, де реалізували цей проєкт. Фінансувало його одне з місцевих підприємств. Загалом у Житомирі на реалізацію проєкту «Обличчя миру» витратили близько 50 тисяч гривень. Проєкт передбачає перенесення в такі неочікувані місця, де великі пасажиропотіки відбуваються, облич наших захисників, як нагадування людям про те, що їхній мирний спосіб життя захищається на сході бійцями ЗСУ. Розпочинається сезон висадки картоплі, під час якої використовуються хімічні засоби для боротьби зі шкідниками. Чи застосовують хімію жителі області перед садінням картоплі та чи варто це робити, дізнавались наші кореспонденти. У Галини Ганько з Левкова Житомирського району 20 соток під картоплею. Садивний матеріал вже витягнутий з підвалу та відігрівається. Придбала вона новий сорт і хоче його розвести. Вже 2 роки вона не обробляє картоплю перед висадкою. Зараз це вічка є, я її беру, обрізаю на насіння, а ця без вічок, я кидаю її в сторону. Потім беру, брали зразу, ми обрискували в ядах, а зараз ні, бо яди, так ми багато їх їмо, бо я вирішила не обрискувати. Не купати? Ні, не купати, так, кропи, жуки і все. Ольга Олексієнко з Чернігівського району говорить, що картоплю перед висадкою постійно обробляє отрутохімікатами, як засіб боротьби з різними шкідниками. Я її просушила на сонечку. Перед тим, як її висаджувати, я обробляю її спеціальним розчином, яке не вредить для картоплі. Я її промила, у балі обсушила її. І потім я її вже висаджую в землю, для того, щоб жуки її не гризли. Ніна Підпокровна з Левкова говорить, що не обробляє картоплю хімією, а відразу після прогрівання висаджує її. 20 соток городу вона вже засадила. Кропи, мужики. А я картоплю не обробляю. Професор-еколог Житомирського національного агроекологічного університету Володимир Дубовий розповідає, що хімізація обробки картоплі впливає на здоров'я. Який спосіб краще? Чи обробляти клубні картоплі, чи оприскувати? Хочу сказати однозначно, що те і те шкідливе, ну із двох зол вибираємо одне. Більш небезпечніше все-таки оприскування самої картоплі, ніж обробляти самі клубні. Справа в тому, що клубень, він надзвичайно стає токсичним, і ця його залишкова дія продовжує надзвичайно довгий час. А якщо взяти, що обробляють картоплю ранню, як кажуть в народі, 40-денку, то ця проблема ще усугубляється. На превеликий жаль, коли ми оприскуємо картоплю декілька разів, так, то все-таки ми, так сказати, підвергаємо себе. І з іншої сторони, по існуючим нормам, ми повинні за 200 метрів від житлового будинку оприскувати картоплю. А де ми їх вирощуємо? Як правило, біля будинку. Для нас більше шкоди завдає саме картопля від боротьби із колорадським жуком. Володимир Шолдрух, Ігор Грач, Назарій Томчук. Новини Житомирщини.
Півтисячі рідкісних видів і сортів дерев та близько тисячі трав'янистих рослин росте в ботанічному саду Житомирського національного агроекологічного університету. Київський науковець Петро Чумак впроваджує новий метод боротьби із рослинною паразитом омелою. Детальніше в сюжеті. Працює в ботанічному саду 5 працівників. Це два майстри, садівник, квітникарка та директор. За ними закріплена територія дендраріуму 12,5 гектарів. Сезонно допомагають студенти, які проходять навчально-виробничу практику. Науковець, доцент кафедри захисту рослин Петро Чумак розповів про новий метод боротьби із рослинною паразитом омелою, яка вражає дерева. Пробурюється боравчиком отвір, туди вводиться шприцом. Небагато, там 5 препаратів, але концентрація їх різна. От треба таку концентрацію, яка вже на мелу подіяла, але там осталися рештки, які вже не подіють на коренну систему рослини. Петро Чумак назви препаратів тримає в таємниці. Купує їх за кордоном, оскільки в Україні немає. Каже, такий метод дієвіший, ніж обрізка гілляк. Серед рідкісних порід дерев у ботанічному саду ростуть берези карельська та паперова, їстівний і червоний каштани, сосна веймутова, рідкісна у світі ліана, дерево-губець, яка стискає дерево так міцно, що воно гине. Розцвіли й перші рододендрони. А це 20-річне гінгго, з якого роблять лікарські препарати. Це витяжка із листкової пластинки, сухої листкової пластинки. Ця витяжка дає можливість покращити серцевий тонус. В Житомирі дерево гінгго всього 5 екземплярів, 3 з них в ботанічному саду. Ці дерева здатні рости 2000 років. Є теорія, що саме ці жилки в процесі еволюційних змін на певному етапі свого розвитку зрослися між собою, можливо, для кращого засвоєння сонячного освітлення, тому тим самим і фотосинтезуючи здатності даної рослини. Цією весною висадили нові саджанці рідкісних магнолій та каштанів, яких не вражає тля, каже директор ботанічного саду Роман Федонюк. Минулого року територія саду була відкритою для відвідувачів. Білет коштував 25 гривень. За словами Романа Федонюка, це завдало шкоди, аніж прибутку. Територія, де можна відвідувачам прогулюватися. От можна взяти чисто партерну зону, пройтися по алеям. Вона має бути обгорожена, тобто, щоб не було доступу на дослідні ділянки, там, де ведуться досліди, там, де закладаються колекції цінних рослин рідкісних. Тобто в нас ботанічним садом не передбачено цього, він не поділений на зону. Керівництво університету планує встановити відеоспостереження в ботанічному саду. Втім, ще не вирішило, чи буде територія відкритою для відвідувачів. Утримання ботанічного саду обходиться навчальному закладу близько в півмільйона гривень у рік. Олена Кучмій, Олександр Данилюк, новини Житомирщини. 3 тисячі сіянців сосни висадили сьогодні у Зарічанах в одному з улюблених місць відпочинку житомирян – на Вовчих горах. Захід відбувся в рамках щорічної акції «Майбутнє лісо у твоїх руках». До садівної кампанії лісівники традиційно залучають усіх охочих – студенти. Сьогодні Житомиром брали участь у відновленні лісового фонду після суцільної рубки на території Житомирського військового держлісгоспу. Ось до шейки. Виставляємо на рівні шейки з ґрунтом. Давай, сажаємо. Потім прижимаємо знизу, ганяємо повітря, зажимаємо зверху, щоб плотніше стояло. Якщо правильно посадитись, то відсотково приживаємось. Свій перший лісівничий досвід Богдан Тетянчук отримує під патронатом викладача. Скажіть, а яке значення має ось така практика для ваших студентів? По-перше, вона згуртовує людей і вона вчить людей любити ліс. Жити лісом, тому що ми всі поліщуки, ми виросли в лісі, ми, скажімо так, живемо цим лісовим господарством на сьогоднішній день. І я вважаю, що саме за цією молоддю і майбутнє лісового господарства. Я завжди говорив, що в лісовому господарстві тільки дві операції виконуються вручну. Це посадка лісу, тому що ліс в наших руках. І коли ділянка йде в рубку головного користування 60 років, це валка. Вадим Кучеренко та Сергій Гриб першими досаджують свій рядок сіянцями сосни. Не зря прожив життя. Посадив багато дуже дерев, що навіть вдома не строїти, дитину не виховувати. Разом з усіма дерева саджають голова місцевої громади та кілька депутатів. Перший клич і знову садимо ліс. Іншим рекомендуємо. Стрімке потепління спонукає цьогоріч поспішати з посадкою лісу, каже інженер лісових культур Тетяна Ошкодер. Оця волога, яка накопичилась за зиму, ще не встигла випаруватися, і вона сприяє дуже доброму приживленню рослинок. Для поповнення лісового фонду у Житомирському військовому держлісгоспі у цьому році виростили 1 мільйон сіянців, розповідає головний лісничий підприємства Сергій Сірик. Це і сосна, і дуб звичайний, і дуб червоний. В цьому році було вироблено 30 гектарів,
І вже посаджено приблизно по лісгоспу 20 гектарів. Тобто вже більше половини ми виконали. Ще буквально тиждень, і ми повністю виконуємо всі об'єми. Тобто скільки зрізано, відповідно, стільки ми і засаджуємо. Вікторія Лук'яненко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини. На цьому підсумковий випуск завершений. Якщо ви стали свідками подій, повідомляйте про них до нашої редакції за номером телефону 41 33 90. Далі про погоду. Завтра, 12 квітня, в Житомирі та області очікується мінлива хмарність. Місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі 4-9 градусів, вдень 14-19 тепла. В Житомирі вночі температура повітря становитиме 5-7 градусів, вдень 17-19 з позначкою плюс.